этим и с телефоном вышел, что-то вообще возможно. Доброго ранку, шановні любителі футболу. У нас розпочинається ігровий день неділі. І розпочинається він з матчу між командами Топ-ІАР та Assistant Group. Тут у нас відбувається перше порушення правил. Біля межі штрафної площі буде завдавати, напевно, будуть розігрувати Assistant Group. Це штрафний удар, так воно і є. Розіграш, удар поворотом, м'яч влучає в руку, але це не пенальті, граємо далі. Арбітри показують, що граємо далі, і я з ними цілком погоджуюсь. Так, м'яч влучає в руку захисникові, не встиг я зорієнтуватись, в кого саме, але це влучання в руку не є підставою для того, щоб призначати шестиметровий удар. Розіграш, цікавий, красивий розіграш, який завершується голом. І Топ-ІАР забиває у нас Топ-ІАР, відзначається Данило Ткаченко на 3-й хвилині після передачі Дмитра Либи. На 3-й хвилині у нас рахунок відкрито, і Топ-ІАР виходить вперед за обома показниками, за фолами, за голами. 1-0 на користь Топ-ІАР. Ну і давайте перейдемо до безпосередньо складів команд. Розпочнемо з номінального господаря в Топ-ІАР. Склад такий. Номер 12 – Олександр Баранов. 22-й – Сергій Бажок. 7-й – Олександр Лізунов. Номер 8-й – Дмитро Либа. 15-й – Владислав Орляк. 21-й – Єгор Смирнов. 11-й – Данило Ткаченко. І перший номер – Павло Штіфонов. Ось такий склад у нас номінальних господарів поля. Футболки у них зелені. Ну, а їхні суперники сьогодні Assistant Group, склад наступний. Номер 91-й Антон Буров, 17-й Леонід Василець, 10-й Роман Ковальчук, 22-й Максим Коцепут, 8-й Анатолій Мінинок, 9-й Віталій Подгорецький, 13-й Антон Свідерок, 7-й Андрій Семенюк і 61-й номер Олександр Абдулаєв. В такому складі у нас гості Assistant Group, вони традиційно мають біло-чорні футболки, ну і цілком біло-чорну форму. Ну і що ж, давайте дивитись. Прохід, удар по воротах, і Данило Ткаченко оформлює. Данило Ткаченко робить дубль після красивого сольного проходу. Зараз він забиває другий м'яч уже ворота суперників. Ну що, 2-0. Впевнений початок від Топ-ІАРу, саме від Данила Ткаченка. Якщо можна так сказати. Але при цьому Топ-ІАР не виглядає якимось хлопчиками для биття, і тільки Данило Ткаченко їх вивозить. В принципі, доволі рівна гра, але Данило зараз, принаймні за ці 5 хвилин, робить різницю. Зараз уже в атаці Assistant Group, і бачимо, асістенти також підтискають суперників, кутові, штрафні, стандартні положення виконують. Відкривається під удар Антон Свідерок, до нього м'яч не доходить. Завдавав удару Роман Ковальчук, капітан команди, проте не вдало. Тут же інший капітан з м'ячем, віддає він вперед на своїх партнерів. Знову з м'ячем Єгор Смирнов віддає вперед. Тут не порозумілись трішки Лізунов та Божок, але м'яч залишається у Топ-ІАРа. Лізунов, яка скидка під, не знаю, під закидання, напевно, все ж таки скидував Лізунов своєму капітанові, проте занадто слабко віддав цю передачу і ледь не обрізались гравці Топ-ІАРу від воріт.
Бачимо, асистенти вигризають м'яч знову для себе, знову вони будуть з м'ячем. Фол. Перший командний фол асистент груп. Розігрують топіар на своїй половині поля. Ух, як красиво, майже. Якби дійшла передача на 15-го номера на Владислава Орляка. Владислав Орляк, напевно, грав би в стіночку своїм партнером і виводив би його віч-навіч. Але трішки не вистачило сили, напевно, передачі. Ух, тут яка красива така передача на хід. Була Максиму Коцепуту, і він випередив своїх двох суперників, проте не вдався удар як слід у Максима. Але це приємні дзвіночки для асистентів і неприємні для топіару. Все йде до того, що зараз асистенти можуть скоротити відставання, принаймні до одного забитого м'яча. Але треба грати надійно в обороні. Так, арбітри сигналізують, що у нас друге командне фол. Другий фол у асистент груп. Ковальчук. Коцепут, Ковальчук. Ковальчук досі з м'ячем, треба вже з ним віддавати його. І таку передачу віддають захисники на свідерка, там хтось з захисників витикав м'яч уже, щоб забрати під своє володіння, але скинули прямо під удар свідерку. Свідерок завдав удару, проте пролетів м'яч, і Антон не зміг відзначитись в цьому епізоді. Орляк. Пішов в обіграш 15-й номер топіару. Проте всіх обіграти Владислав не зміг. І треба вже йти в оборону. Удар поворотом від Коцепута, але прямо в руки голкіперу команди топіар. І Штіфонов забирає м'яч під свої володіння. Шукає партнера, кому вести. Знаходить тут на правому фланзі Дмитро Либу. Либа сам вирішив пробити, проте і кут гострий, і відстань немала, тож важко було тут забити. Штіфонов з м'ячем, треба було йому позбавляти святого м'яча, що, в принципі, він і зробив, і влучив свого суперника, і дякую Богу для нього, що м'яч від суперника відскочив в аут, а не в бік його воріт. Зараз Павло Штіфонов міг привести біду на свої ворота. Тут третій фол, м'яч влучає. М'яч влучає в руку.
Виходить голкіпер команди асістент груп на чужу половину поля. Це означає, що хочуть, хочеться ж таки вони дотиснути зараз свого суперника. Бугров. Удар. Ні, здалось мені, що Бугров б'є. От зараз вже все ж таки завдає він удару, проте мені здається, невірне рішення від нього в цьому епізоді. Так, тут треба на силу бити трішки піднявши м'яч з поля, а він прям по газону покотився щокою. Так, на точність начебто бив Бугров. Проте тут... Але мені, звісно, видніше з моєї коментаторської позиції, тож не буду я нічого говорити в цьому епізоді. Що ж, граємо далі, 2-0. Поки що рахунок такий зберігається. То піар попереду. Але асістент груп володіють зараз перевагою в матчі, вони володіють більшу частину часу м'ячем. І завдають удари по воротам, створюють моменти. Не пригадається мені прям якийсь 100% такий нереалізований момент. Але тим не менш, все йде зараз до того, що асістенти можуть забити гол. Що можуть топіар зробити, щоб цього не сталося? Не знаю, можливо, тайм-аут треба взяти, щоб трішки збити темп асістенту, щоб, можливо, якось перебудувати свою гру більш спрямовану на оборону. Не знаю. До речі, про тайм-аути ще жодна команда не брала тайм-аути в нашому матчі. Тож, за 6 хвилин до кінця обидва колективи мають право. Ой-ой-ой, яка передача. Ну тут треба забивати, це дуже-дуже довго думав. Дуже довго думав Дмитро Либа, яку ж передачу видав Данило Ткаченко. Просто Данило Ткаченко знайшов Либу. Дуже розумна така передача. Просто однією передачею залишив всіх 4 захисників поза епізодом. І тут Дмитро Либа вже був сам на сам проти свого суперника Абдулаєва. Але Дмитро щось занадто довго думав, приймав рішення, чи обігрувати, чи бити, чи, можливо, чекав. Але що чекати, поки Абдулаєв скоротить відстань між ним? Не знаю. Ну, цей момент вже історія, тож треба грати далі. До речі, вийшов на поле Данило Ткаченко. І бачимо, що якраз таки одинадцятка топіару, вона створює все ж таки різницю, як я і зазначав на початку гри. Ткаченко вийшов на майданчик і топіар активізувався, більше пішов в атаку. Зараз якраз таки Данило біля м'яча, але тут, не знаю, сподівався, можливо, на рікошет від когось з гравців в білій формі, щоб зробити кутовий. Але нікого м'яч не торкається, і м'яч з ауту йде за межі поля. Від воріт асістент груп вони швидко розіграли, швидко втратили м'яч. Топіар уже володіє зараз круглим. Закидає наперед капітан команди, тут сьомий номер. Скидує в центр, Лізунов скидував на Ткаченка, але Ткаченку не вистачило влучності. Цікава також передача від Лізунова. Олександр Лізунов закинув наперед на свого сьомого номера. Там... Ой, перепрошую, Олександр Лізунов це і є людина, яка, на яка йшла передача, а скидував, звісно, не Лізунов, а Єгор Смирнов. Звісно, Смирно. А от якраз і тайм-аут, проте, як я зрозумів, то асістент груп взяли перерву. Можливо, зараз будуть перебудовуватись на 5 польових гравців.
А, ні, от ми все ж таки повертаємось після тайм-ауту, і все ж таки тайм-аут, можливість тайм-ауту взяла команда все ж таки Топіара. Як я і зазначав, тут ідуть зараз апеляції, і я переконаний в тому, що зараз, напевно, все ж таки будуть дивитись відеоповтор команда Топіар. Так, в принципі, і є. Ідуть арбітри в кімнату ВАРа, будуть переглядати епізод стосовно червоної картки для Абдулаєва. Ну, цікаво, цікаво, яке рішення приймуть арбітри, тож зараз чекаємо їхній вердикт. Так, повертаються у нас арбітри після перегляду ВАРу, і повертаються вони з рішенням про жовту картку Олександру Абдулаєву. Все ж таки вони вирішили, що там м'яч влучив в руку, і це тягне на порушення правил, і тим паче на жовту картку. Апелюють вони тим, що перебував захисник за Олександром Абдулаєвим, і це не дає підстав для того, щоб вилучати першого номера асістент груп. Таким чином, жовта картка для Абдулаєва та четверте порушення правил для асістент груп. А тут перший гол забиває у нас. Все ж таки відзначається Антон Свідерок. Правильно я побачив, 13 номер. Так, Антон Свідерок на 18-й хвилині без передачі сам пройшов і так з носка в дальню, під дальню стійку закинув все ж таки м'яч у ворота суперників. От до чого я й говорив, що все йде до забитого м'яча асистентів. От він, власне, і стався. Власне, і стався кутовий удар. Але тут треба Топіару трішки зібратись, тому що щось я бачу, що продовжується те саме. Асистент груп двічі влучає. Двічі влучає в захисника. Ні в кого іншого, як капітана команди, і саме от Єгор Смирнов двічі рятує свою команду від пропущеного м'яча, потім вже і голкіпер втрутився в гру, але арбітри зараз знову йдуть переглядати відеоповтор на питання того, чи не зіграв рукою Смирнов в цьому епізоді.
Так, повернулись. У нас арбітри повернулись з гарною новиною для топіару, що, на жаль, відеозйомка не дає чіткої картинки про питання, чи влучив м'яч в руку. Точніше, навіть питання не в картинці, а в тому, що саме гравець асістент груп Антон Свідрок, він завадив огляду камері. І таким чином не видно на повторі, що чи влучив м'яч в руку, чи ні. Але з моєї коментаторської позиції, от мені було як ідеально видно, в мене був гарний огляд цього моменту. Єдине, що трішки далеко, можливо, але кут в мене був хороший. І я хочу вам сказати, що не влучив там м'яч в руку, я не побачив влучання в руку капітана команди Топіару. Там в плече, в груди йому влучило, тож... Я гадаю, що правильно було прийняти рішення не назначати тут пенальті. І це було б не просто пенальті, а пенальті плюс червона. Тут уже точно б уже арбітри давали б червону картку, адже це вже навіть не зрив очевидної гольової можливості, як можна було приписати в моменті з голкіпером. Це вже позбавлення голу було б від 21-го номеру Топіару. І тут Єгор Смирнов був би вилучений, це було б гарантовано. Проте гра зберігається у нас в рівних складах. Граємо 4 на 4 плюс голкіпери. Ну що, 36 секунд до кінця у нас дуже швидко пролетів перший тайм, як на мене. При тому, що навіть... При тому, що було два перегляду відеоповторів. Дуже швидко, як на мене, пролетів перший тайм. Це говорить про те, що дуже цікавий матч у нас з вами. Assistant Group та Топіар показують нам гарну гру. Про турнірні таблиці, про те, як команди йдуть, ми говоримо про це в другому таймі. Якраз от зараз арбітри мають сигналізувати уже, що час вийшов. Це вони, власне, і роблять. 2-1, йдемо на перерву на користь Топіару рахунок.
Так, повертаємось. Ми на другу 20-ти хвилинку. У нас продовжується матч Silver Division між командами Topiar та Assistant Group. Рахунок після першого тайму 2-1 на користь Topiar. Дуже цікавий у нас був перший тайм. Два перегляди вару у нас було. У нас було красиві голи, у нас були як красиві комбінації, так красиві сольні проходи. Красиві забиті м'ячі, тож у нас дуже... Заінтригували у нас команди на другий тайм. Ну і це не дивно, адже зустрічаються команди з верху турнірної таблиці. І у декого навіть є, та в принципі у обох команд якісь математичні такі шанси на те, щоб... Стоп. Я заплутався в плані, скільки у них всього має бути зіграних матчів. А це у нас один з останніх турів уже у команді Silver. Це останній матч для Assistant Group, так, як я і думав. Передостанній для топіарів, а тому, напевно, все ж таки... не зможуть так зацепитись уже, що одна, що інша команда за... медалі, ну, хіба що якийсь марний шанс у Топіару, якщо вони виграють дві свої гри, бо в них ця і ще одна в запасі є. В запасі у них матч з Петріотсом, команда, яка бореться за чемпіонство з Young Business Club. І якщо Топіар двічі переможе, то у них буде рівна кількість балів з Тереконом. Але в них дуже паршива різниця забитих та пропущених м'ячів від порівнянні з Тереконом. У Терекону плюс 11, а у Топіару до цієї гри було мінус 4. Тобто зараз у них мінус 3. Їм треба забивати команді, яка бореться за чемпіонство, більше 13 м'ячів і при цьому не пропускати жодного. Тож навряд чи, ну, чисто математично Топіар має можливість, але для цього їм потрібно, по-перше, перемогти в двох матчах, і, по-друге, просто шалену кількість забитих м'ячів забити. Тож, напевно, все ж таки вже ніякого турнірного такої складової цей матч не несе за собою в плані медалей, проте в плані... фінішувати на вищій сходинці мають обидві команди таку можливість. Хоча, знову ж таки, Assistant Group — це для них останній матч. І у них так само... різниця забитих та пропущених Saints'ів з командою Saints. У них набагато гірша ситуація. У них плюс 2, у Saints плюс 15. Тож, все ж таки, напевно, Assistant Group не зможуть піднятися вище, ніж те, що вони відбуваються зараз. Тут, до речі, у нас Антон Свідорок рубить дубль, і таким чином, от вам і... Антон Свідорок дубль робить, 25-та хвилина, рахунок стає 2-2, вирівнюється. Так, Assistant Group не зможуть уже піднятися вище позиції, на якій вони перебувають зараз, проте їм... треба зберігати позицію стосовно команди Вишгород. Адже Вишгород дихають їм в спину. І Вишгород сьогодні будуть мати свій матч. Вони грають трішки пізніше, а майже максимально пізніше. 18:55 вони зустрічаються з командою Saints. І там, до речі, з Saints'ами у них буде пряма заруба за четверту сходинку. Але, знову ж таки, у Saints плюс 15, і, на жаль, я не пригадаю точно, який регламент змагання, хто буде фінішувати вище, той, хто отримав перемогу в особистій зустрічі, чи той, хто має більшу різницю м'ячів забитих та пропущених. Напевно, якщо мені не зраджує пам'ять, все ж таки по
різниці забитих та пропущених м'ячів у нас вибудовується таблиця, якщо кількість балів рівна. Але тим не менш, все одно матч Assistant та Saint, це Saints, та це буде дуже цікавий поєдинок. Не пропустіть, о 18:55. Команда Saints, от для Saints'ів це матч, якщо ми говоримо за Вишгород, що вони будуть змагатись за четверту сходинку, то Assistant Group будуть змагатись напряму за третю позицію, як мінімум. Якщо вони переможуть, або навіть зіграють нічию, вони займають третю сходинку. Якщо мова йде про... Якщо мова йде про різницю забитих та пропущених, тут поки я з вами заговорився за турнірну таблицю, у нас перший фол від Assistant Group. В другому таймі мається на увазі, звісно. Тут Трикон та Сейнс точно у нас будуть по різниці забитих та пропущених м'ячів будуть вирішуватися у нас питання, тому що між собою команди зіграли в нічию 2-2. Розійшлись команди мировою, а тут Топіар. Знову Топіар попереду. І забиває Топіар, і хто б ви думали, як, хто може відзначитись забитим м'ячем, ніхто інший, як Данило Ткаченко, робить хет-трик. Данило Ткаченко просто якийсь, не знаю, козир команди Топіару. Три-два. Ну що, Топіар знову попереду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як його. Йо-ой-ой-ой-ой. У мене просто нецензурні якісь слова лізуть в голову. Нічого собі. Ось це так Антон Свідерок закинув за комірець туди голкіперу команді Топіару. 3-3. Просто, ну що, чий козир буде сильнішим? Козир команди Топіару чи Assistant Group? Данило Ткаченко та Антон Свідерок зараз змагаються за титул найкращого гравця цього матчу, як мінімум. Обидва по три голи забили. Антон Свідерок взагалі всі свої три м'ячі забив без асистів. Просто без передач. Сам бере, сам вирішує, сам забиває, проходить суперників. Ну, дуже цікавий поєдинок у нас. Навіть тут уже поєдинок не тільки команд Топіар та Assistant Group, тут уже особиста якась дуель Данила Ткаченка та Антона Свідерка. Ну що, 10 хвилин у нас залишається грати командам. Рахунок 3-3. Ну, не треба тут уже настільки апелювати до арбітрів. Мінімальний дотик, не будуть свистіти. Порушення правил, до речі, ситуація також рівна, 1-1. Кутовий удар. А в першому таймі, до речі, Assistant Group аж 4 рази порушила правила. Тож. Ну, я думаю, що в цьому таймі вже в другому вже не буде питання шостого порушення правил 10-метрового удару. Тут, до речі, п'ятий польовий виходить. А, ні, це не п'ятий польовий, це просто голкіпер команди Топіару, який в першому таймі займав рамку воріт Павло Штіфонов. Він зараз виконує роль польового гравця. При тому голкіпер залишається в рамках. І хто ж зараз забиває? Якраз таки герой першого тайму, який в рамках воріт рятував свою команду. Зараз він виводить свою команду вперед. Втретє вже в цьому матчі Топіар виходить вперед. 4-3 Павло Штіфонов відзначається забитим м'ячем.
Ну що, 4-3, топіар попереду і... Цікаво. Цікаво у нас розвиваються події. Ну що, треба Антону Свідерку зараз виходити на майданчик, забивати четвертий і вирішувати питання стосовно кращого гравця цього матчу. Удар по воротах, це знову дальній удар. Тут уже Міненок завдавав цього удару. Зараз Анатолій якраз вибиває м'яч за бокову. Тут навіть не вибиває в нього просто влучає м'яч, і від нього м'яч виходить за бокову лінію. Давайте поговоримо з вами трішки про матчі, які сьогодні нас з вами очікують, адже це перший поєдинок ігрового дня неділі. На жаль, не відбувся у нас матч Терекон та Селюкс. І таким чином Терекон отримав технічну перемогу. Кутовий, арбітри показують. Кутовий, а мені здається, є можливість, і я б на місці топіару скористався. Зараз можливість УВАР, мені здалося, що це пенальті. Ну, тим не менш, продовжуємо. Так, Терекон та Селюкс матч сьогодні не відбувся. Команда Селюкс не змогла зібратись на гру. Таким чином, технічна перемога для Терекону. 5-0. Ну, навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Команда Селюкс непоганий колектив. Тож, якби вони приїхали на гру, можливо б все ж таки змогли продемонструвати бій команді Терекон. Проте команда Терекон дуже мотивована. Дуже мотивована. Натомість Селюкс, у них мотивації турнірної ніякої немає. Ну, жодного. Вони навіть їм говорити про те, що вони піднімуться вище в турнірній таблиці, важко. Продовжимо після тайм-ауту. Тут у нас знову топіар беруть тайм-аут. Повертаємось ми після тайм-ауту. Так, я говорив про команду Терекон та Селюкс, матч, який не відбувся. Селюкс не мав жодного турнірного навантаження морального та на себе. Тож, я думаю, що Терекон, як могли втратити ці очки, так само вони могли наклепати більше, ніж 5 м'ячів. Тож, Навіть не знаю, чи задоволені команда Терекон таким. Таким результатом. Отож, тим не менш, у нас наступний матч. До речі, якраз таки чемпіонський матч буде. Young Business Club та Generals.
Чемпіонський він може стати для Young Business Club. Адже якщо команда, яка зараз займає першу позицію, отримує перемогу в цьому матчі, то вони 100% стають перші і забирають золоті медалі. Забирають золоті медалі для себе. Команда Generals – це якраз таки колектив, на якому можна отримувати перемогу без образ. Будь ласка, команда Generals, просто якщо дивитись на турнірну таблицю, зараз генерали спіймали таку безвиграшну серію вже з 4 матчів поспіль. 9-та сходинка у них, і якраз таки Young Business Club зобов'язані брати перемогу тут, і зобов'язані вони перемагати. Так, 4 хвилини у нас залишається до кінця. Рахунок такий самий, як і був з 31-ї хвилини. 4-3 на користь Топіару. Так, ну давайте, якщо ми говоримо за онлайн-таблицю, Assistant Group залишаються своїми 14 балами. І вони ризикують опуститись. Вони опускаються вже. Якщо ми дивимося в онлайн-таблицю, вони опускаються вже на одну позицію, адже Топіар виходить вперед, у них в онлайні 15 балів. Тут м'яч також в руку не влучає. М'яч в руку не влучає, тут гукіперу могло здаватися, адже в нього інший ракурс трішки. Тут м'яч влучає в живіт, взагалі жодних апеляцій в бік арбітрів не має бути. Отож, Топіар зараз виходить на п'яту позицію поки що, але це до матчу команди Вишгород сьогодні. А, до речі, Топіар, можливо, сьогодні також зіграє свій матч, ще один. Можливо, помиляюсь. Тому що вчора у нас була практика, що команда грала 2 матчі за день. Ні, сьогодні у нас не буде більше матчів у команди Топіар. Отож, вони чекають наступного тижня, де вони зустрінуться з патріотами, і там уже будуть вони вирішувати свою фінальну позицію в турнірній таблиці. Так само, як команда Patriots. Ну, якщо Patriots, якщо сьогодні Young Business Club переможе, то, в принципі, у них... Хоча... Ну, знову ж таки, це ми говоримо про якісь математичні якісь шанси. Команда? Тайм-аут у нас беруть Assistant Group. І поки у нас тайм-аут, я зберу все докупи, щоб вам повідомити. Петріотс так само програють Топіару, то тоді у команди Сенс є навіть шанси зачепити за другу сходинку, при тому, що
вони сьогодні виграють свій матч у Вишгороду. Загалом, може бути дуже цікава розв'язка у нас в чемпіонаті. От про що я вам можу сказати. Проте, якщо... Ой-ой-ой! Рахунок 4-4 стає! Assistant Group зрівнює і поки що зарано говорити про матч з Петріотсом, адже то піару треба перемагати зараз. Зараз потрібно перемагати Топіару, а вони поки що цього не роблять. 4-4. Ось це так матч. Ми з вами переглядаємо. У нас залишається 54 секунди до кінця. 53 навіть. Ну що, Топіару розіграли, і що, вони будуть йти в п'ятого польового? Поки що не виходять, а зараз Антон Свідорок може робити покер, тут трішки довго він приймав рішення стосовно удару, якби з самого першого дотику ударив, то, мені здається, міг залітати м'яч, адже така ударна позиція в нього була. 35 секунд, Топіар в атаці, йде в обіграш, восьмий номер, проте тут вигризає, ні, не вигризає, і треба бігти в оборону, можливо, зараз перемогу навіть вигризуть Assistant Group. Свідерок. Скидує на Коцепута. Не дістається цього м'яч. Тут фол від Коцепута. Це фол. 100%. 100% фол. 100% фол. Максим Коцепут отримує жовту картку і друге порушення правил. До речі, всього на всю три фоли у нас. Три фоли за другий тайм. 4 секунди, треба зараз вже бити, проте немає ударної позиції. І час виходить. І це в нас говорить про те, що рахунок 4-4, а це найкращий результат, в принципі, для всіх суперників Топіару та Assistant Group. Адже вони обидва колективи втрачають бали в цьому матчі. І це говорить про те, що Вишгород має змогу піднятися на п'яту позицію після сьогоднішньої перемоги над Сейнсом, якщо так і буде. Ну що ж, цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Не перемикайтеся, адже в наступному матчі Young Business Club буде намагатись взяти золото в Silver дивізіоні.